Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Руслане Миколайовичу, ну хотілося б перший ваш коментар по сьогоднішній грі. Вона вийшла такою бойовою. Ну, в принципі, в нас із Хустом так вийшло, що 2-2 нічия, і напевно обидві команди незадоволені результатом. Але що можете все-таки сказати про цю гру? Ну, в першу чергу я дякую Збройним силам України. Хочу подякувати громаді міста, всім тим людям, які причетні команді. Хочу подякувати хлопцям за сьогоднішню ігру, за гру з Хустом. Хлопці сьогодні були молодці. Ну, десь щось вийшло, десь щось не вийшло, але всі сили вони залишили на полі. Сьогодні не було байдужих, так же само, як не було байдужих в Хусті. Але це футбол, ми розуміємо, хтось виграє, хтось проіграє. У нас дві бойових нічиї, одна на виїзді, одна вдома. Тому перше коло ми зіграли як могли, а друге коло ми пройшли без поразок. Це вже щось каже про нашу команду. Що можете сказати от якраз про сезон? Чи можна його назвати вдалим історично? Історичний перший сезон Звягеля в другій лізі чемпіонату України? Ну, в першу чергу хочу подякувати президенту клубу, раді клубу, які дали нам можливість грати в цей час. Вони фінансували тяжкий час. Було незручно, тяжко, але вони витримали фінансові зобов'язання. А в цілому, я скажу, що нам вдалося, десь щось не вдалося, але команда згуртувалася і вже друге коло ми виглядали вже краще. Я думаю, якби ми грали зразу таким же самим складом і з таким настроєм, то ми, я думаю, виповнили б задачу друге місце, але... Ще раз кажу, команда билася, іграла, можна так сказати, доставляла задоволення вболівальникам. Я думаю, що і хлопці там нас підтримували на передовій. Ми їм передаємо, опять же, передаємо їм дуже наше вітання. Ну, не вийшло виграти, але ми грали, ми старалися. Наскільки не вистачило у цих останніх матчах, у нас пішла якась така епідемія травм, багато вже пішли і дискваліфікації, і епідемія травм, наскільки цих гравців не вистачило у цих матчах? Ну, бачите, коли команда грає на результат, хлопці віддаються, б'ються і десь грають на, як правильно сказати, на межі неможливості. І вони звідси йдуть травми, дискваліфікація. Але я рахую, що команда не вистачала, але хлопці молодці. Ну, нема нікому претензій, пред'явіть, все як могли, так і сражалися. Ну і останнє питання. Взимку команда трошки змінилася, декілька гравців пішло. Такі досить солідне, як мінімум, за кількістю поповнення і, напевно, за якістю було. Молоді гравці і досвідчений, і там Влад Павленко. Наскільки задоволені ось цим підсиленням зимовим, наскільки воно нам допомогло в цьому другому колі? Ну, в першу чергу я хочу подякувати тренерському штабу на чолі. Був зі мною тренерський штаб, дуже приємно було з ними працювати. Я їм дуже вдячний ну, всім хлопцям. Ну, що можу сказати, знаєте, тут двояке у нас іде відчуття. Вроді би зіграли в нічию, не програли, але ну, ми хотіли краще. Тому всі так розстроєні, вроді би повинні радуватися, але ми не знаю, нема такого ну, задоволення від ігри. Гра була дуже добра, але результат він для нас негативний, бо ми, якби ми виігрували, ми виходили б на третє місце. Тому таке. Сергій Валерійовичу, ну скажіть перший коментар по сьогоднішній грі. Вона видалась бойовою, але таке враження, що не задоволені її підсумком обидві команди. Звісно, не задоволені. Звісно, гра сьогодні, мабуть, для вболівальників. Тобто, да, були забиті м'ячі, була боротьба на кожному участку поля. Ніхто не хотів уступати.
Дякую своїм гравцям за цей сезон, дякую за самоотдачу. Дуже складний виїзд у нас, нам прийшлось ночі пережити, бути в епіцентрі взриву. Под утро 2 часа просиділи в підвалі, тому молодці ребята, знайшли в собі сили. З тяжким соперником, дуже гарна команда, знайшли в собі сили, але результатами, звісно, не задоволені. Ну, що загалом можете сказати про сезон? Чи було завдання боротися за це підвищення в класі? І чого, можливо, що вас потішило в цьому сезоні? І чого, можливо, не вистачило команді? Я дуже задоволений командою, я дуже задоволений роботою, тренувальним процесом, відношенням ребят до ігор, до тренувального процесу, тобто дуже професіональне відношення. Що не хватило? Не хватило. Переломний момент був – це домашня поразка від Хуста. Не заслуговували ми на цю поразку, це був переломний момент, ми повністю переграли суперника, такий форс-мажор, який случився в кінцівці матчу, цього не вистачило. Так, я дуже задоволений грою та відношенням команди, ребят. Дуже дякую їм, дуже дякую нашому президенту Негруці Олександру Петровичу, дуже дякую тренерському штабу. Уверен, цей сезон можна занести команді в актив. Перед цим сезоном ми аналізували склад «Чайки», команда змінювалась, багато було трансферів на вхід, на вихід, багато новачків, але перед другою частиною чемпіонату вже такий склад був більш-менш збитий, лише декілька новачків, які додали, можливо, якоїсь гармонії цьому складу. Як ви оціните, наскільки важлива була в другій частині оця зіграність складу і наскільки себе проявили ті, хто прийшли взимку? Я теж прийшов взимку, тому завдання було це знайомство з командою та точечне підсилення. Впевнений, що ми впорались з цим, тому міжсезоння, я думаю, провели на гарному рівні. Денисе, що можна сказати по сьогоднішній грі? Вона вийшла бойова, так само, як і на Закарпатті в попередньому турі, але якогось такого задоволення від таких бойової нічиї, напевно, нейтральні вболівальники отримали, а по команді такого не видно. Такі нічиї, вони дуже тяжко сприймаються, тому що команда ставила перед собою трошки інші задачі, ми хотіли перемагати в кожному з матчів. Десь на Закарпатті не вистачило наших фізичних можливостей, трохи підсіли. Але також тут вдома і гра давалася, і все. Але ми просто, думаю, десь з оглядкою на те, що могли зайняти третє місце, то ми на прирахунку 2-1 не зупинилися, а бігли вперед забивати. І, як кажуть, побігли вперед, попали в полон. Таке. Тяжко сприймати такі нічі, але зараз вже відходимо, розуміємо, що нам дорікнути себе немає в чому, ми билися, ми віддали всі свої сили. Десь, фарту, може, трошки не вистачило. Але, як то кажуть, Бог розставив все по своїх місцях, нам залишається тільки прийняти і рухатись далі. Загалом, після першого поєдинку з «Чайкою», це була наша остання поразка в цьому чемпіонаті. Ми здобули 5 перемог, 3 нічиї, жодного матчу не програли, але все одно залишилися на 5-й сходинці турнірної таблиці. Наскільки прикро, що при такому потужному футболі все-таки не вдалося піднятися в таблиці? Прикро, так, але всі команди з верхньої частини, може, за виключенням трошки Бузової, дуже додали в другому колі, дуже вийшов конкурентно здатний чемпіонат, і ми, і Чайка, і Хуст, і всі ці команди, які займали тоді четверте, п'яте, третє місце, може, навіть шосте хтось, вони всі, ніхто, здається, не програв жодного матчу, лише Чайка, Хусту поступились. Просто збавили оберти десь лідери Реал Фарма, взагалі провалила другу частину чемпіонату. Бузова просто догравала, там їм треба було добрати кілька очок тому. А ці команди, які
були, скажімо так, здавалися аутсайдерами в боротьбі за друге місце, то вони якраз додали, і за рахунок цього майже всі опинились вище. Тому, але чемпіонат можна підсумувати, що був дуже цікавий. Може, нам десь не вистачило очок з першого кола. Прикра нічия з Хустом вдома на останніх хвилинах, прикра поразка в Фармі на останніх хвилинах. Десь, може, нам не вистачало досвіду, бо дуже, у нас молода, амбітна команда. Якби, може, уже б зараз ми ці матчі би довели до логічного завершення, як мінімум би в Фармі не програли Хуст вдома, я думаю, не впустили би перемогу. Але вчимося на своїх помилках, це вже добре. Тому, думаю, будемо рухатись далі. Я ж кажу, у нас молода команда, нам є куди прогресувати. Думаю, на наступний сезон буде ще цікавіший. Добавляться команди, спуститься з першої ліги команди. Думаю, буде ще більш конкурентоздатний та амбітний чемпіонат в наступному сезоні. Ну, Олексію, скажіть, перший коментар по сьогоднішній грі. Напевно, ви задоволені своїм доробком, бо гол плюс пас – це, в принципі, солідно, але ви команда, напевно, не вдоволена результатом. Нічого не вдоволена результатом. Скажімо так, третє місце – це не п'яте, яке ми могли зайняти, аби ми програли. Звісно, хотіли з першу лігу, мали всі шанси для того. Це футбол, і зато ми його любимо. Важко. Було важко. Зато не програли. Зіграли в нічию, відігрались. І був гарний футбол, я думаю. Болівальникам сподобалось. Що можете сказати про суперників в порівнянні з тим осіннім матчем, який грали в Києві? Ну, наскільки я пам'ятаю, вони тоді приїхали до нас після Одеси. Мабуть, додому вони не вертались, наскільки я пам'ятаю. Приїхали зразу до нас грати, грали на зеленому, потім у нас на штучному покритті. Ну, було їм важко. Тоді гра була трохи легша, ніж зараз. Зараз було трохи важче. Вони вдома, трибуни, вдома і стіни лічать, як то кажуть, знаєте. Ну, загалом, ви вже сказали, що третє місце – це не п'яте, і, в принципі, це непоганий результат. Але от так в цілому, як можете оцінити сезон, як в своєму виконанні, тому що ви боролися з найкращими бомбардирами в цьому заліку, так і командний сезон, в принципі, бронзові медалі, чи вже відійшовши, можливо, після гри, команда десь все-таки відчуває такі нормальні емоції? Та емоції нормальні, так, трохи хлопці там молодші, поростраювались трошки, але зараз підняли голову, третє місце, Чайка – це історія, команда ніколи не займала призові місця на професійному рівні, я рахую, що сезон нам вдався, не так гарно, як ми могли, його закінчили, але закінчили призові, третє місце, я рахую, що це добрий результат для нас, в першу чергу, для команди, президента і для всіх болівальників. Я рахую, в такий важкий час третє місце. Це добре. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші.